Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Я розстебнув ще неслухняні нові гаплики на шинелі, відкинув полу. Григір-тютюнник, вогник далеко в степу. Гаплик. Кожен із нас хоч раз у житті, але ж чув це слово. Його значення можна знайти у новітньому онлайновому словнику української мови. Там зазначається, що гаплик – це металевий гачок, що пришивається до одягу проти петлі та служить застібкою. Такого значення цього слова, напевно, мало хто знає. Але ж якщо я не виживу, то людство й не помітить. А якщо людство не виживе, то й мені гаплик. Ліна Костенко. Записки українського самошедшого. А от друге значення слова «гаплик» для нас традиційне. В розмовній мові це слово використовують на позначення смерті чи кінця.